Smrć błyskoj ludyny zawsze pronikaje nasze serca bólem i pojawiają się bardzo pytań, na jakie ważko znajdować odpowiedzi. Tak jak сьогодні ми всі переживаємо смерть святої пам'яті Марії, яка, можна сказати, так миттєво відійшла від нас, покинула нас. Але також і коли вдивляємось в таємницю життя людського, то можемо побачити, що наше життя має такі три етапи. Перший етап, який для нас найбільш знаний, тому що ми всі в ньому беремо зараз участь, це етап нашого життя від моменту зачаття аж до смерті цього земного життя. І зараз про нього можемо багато говорити. Можемо багато сьогодні говорити про життя святої пам'яті Марії і дякувати Богові за те, що вона була настільки відважною, зрілою, віруючою. Дав мені Бог таку благодать, що я, перебуваючи тут, коли ще був отець Андрій настоятелем, мав можливість бути вдома пана Василя і Марії, відвідати їх. Також потім, будучи тут, вже як прийшов новий настоятель, отець Володимир, от сім'я Василя і Марії отримала найвищу нагороду нашої архідіецезії. Я мав честь цю нагороду вручити за свідоцтво їхнього життя, за те все, добро, відвагу, за їхню активність, за служіння Богові в церкві. І можна багато говорити, навіть наша присутність тут в такій великій кількості свідчить про те, що ми дійсно хочемо Богу дякувати за життя святої пам'яті Марії. Дуже часто ми молимося про добру смерть. По-різному можна розуміти це слово «добра смерть». Наприклад, в Африці християни вважають, що добра смерть є тоді, коли людина помирає посеред своїх близьких, коли вона не є далеко від свого дому, від своєї родини. Коли помирає поруч своїми близькими, то це свідчить, що вона мала добру смерть. Ми, християни, віримо, що не тільки, коли ти помираєш посеред своїх близьких, але добра смерть є тоді, коли людина відходить в стані освячаючої благодаті, коли вона живе Богом і разом з тим Богом відходить. Як засвідчив отець-настоятель Володимир, що святої пам'яті Марія до кінця була активною, брала участь в реколекціях, і потім після цих реколекцій, коли пережила цю духовну віднову, Бог її забрав до себе. Можемо сказати, що це є добра смерть. Такої смерті бажаю нам усім і собі, щоб ми були готові до цієї зустрічі, щоб ніколи не змарнували жодної миті в нашому житті, щоб бути ближче Бога, як це робила в своєму житті святої пам'яті Марія. Брати і сестри, другий етап, який сьогодні переживаємо, це є етап нашої смерті, про який ми мало, може, знаємо, тому що ця смерть є для нас ще чимось таким незнаним. Але як бачимо, що за цей останній рік, понад рік, чи вже протягом 9 років, як триває війна, коли Російська Федерація напала на нас, ми дуже часто переживаємо сьогодні смерть. Чуємо про смерть, бачимо смерть молодих людей, які нас захищають, невинних людей, яких в їхніх домах вбивають, але також і тих, які відходять. І це завжди для нас є питання, чому стільки сьогодні жертв, чому люди помирають. І тут для нас, брати і сестри, найкращою відповіддю є смерть нашого Спасителя. Ми якраз зараз переживаємо час Великого Посту. Підходимо до найважливішої події, коли Ісус заради нас віддає своє життя, іде на страждання, аж до смерті на хресті, де Його розпинають за наші гріхи. Він помирає, щоб помер в нас гріх. І це для нас теж такий важливий момент, щоб зрозуміти, що смерть, якої ми так боїмося, бо про неї мало знаємо, вона не є чимось страшним. Наприклад, святий Франциск Асізький називає смерть сестрою, тому що він, живучи з Богом,
настільки очікує цього переходу з цього земного життя до наступного, до життя вічного через смерть, що він, не, можна сказати, якби очікує на неї. І сьогодні, коли ми мовимо зі святої пам'яті Марії, можемо сказати, що сестра смерть забрала її. Вона зараз переходить з цього земного життя до життя вічного. Можна багато сьогодні думати, боятися. Нам, віруючим людям, треба пам'ятати, що наше майбутнє є в воскресінні Ісуса, до якого ми прямуємо. Якщо ми протягом життя живемо з Богом, смерть ніколи для нас не є чимось страшним, тільки є тим, до чого ми ціле життя прямуємо, тим, за чим сумуємо, за зустрічю з Богом. І третій етап, до якого ми всі прямуємо. Великою помилкою сьогодні є, брати і сестри, що ми, навіть ми, християни, дуже часто думаємо про життя і обмежуємо його тільки до цього земного. І подивіться, навіть зараз ціла логіка цього світу як побудована. Всі говорять про земне життя, про цінності, які тут, на землі, є цінними, які є важними. І це підкреслюється. Але треба пам'ятати, що ми всі є створені до того, щоб жити в вічності з Богом. І це є наша мета, це є наша справжня батьківщина. Це є це місце, до якого ми прямуємо. І це важливе, щоб до цієї зустрічі з Богом, до цього входу в Царство Боже, щоб ми були готові. І це ми просимо Бога в кожній молитві «Отче наш», щоб Його Царство було і на землі, і в небі, до якого ми прямуємо. Тому сьогодні, коли звершуємо цю Євхаристію, тут, за святої пам'яті Марії, де вона молилася, тут, де вона дуже багато вклала свого серця, бо вірила, що тут, в цьому місці, є присутній Бог. І це є свідчення її віри, яку вона передала своїм дітям. Ми віримо, що ця Євхаристія є, власне, випрошенням в Бога цього Царства Божого, за яким вона сумувала, до якого прямувала і до якого в одну мить була взята в День Господній, в вербну неділю. Нехай ця наша молитва буде сьогодні дійсно, з однієї сторони, жалем, бо відходить добра людина, людина з великим серцем і великої віри. Але з другої сторони, дай Боже, щоб таких людей було в нас якнайбільше. Цей час, який ми зараз переживаємо війни, ми можемо пережити, власне, так, щоб ставати кращими. І про це треба Бога просити, щоб ці всі страждання, смерті, цей цілий страх, який ми сьогодні переживаємо, цю небезпеку, щоб це все нас спонукало тільки до одного – ставати кращими, ставати знаряддям Божим, бути ще більше відданими Богові. Думаю, що це прагнення, яке ми всі маємо в серці, може, не завжди хочемо чи маємо відвагу піти за цим закликом, який в серці десь там нашому є, але це варто зробити, тому що, брати і сестри, це наше майбутнє. Кожний і кожна з нас перейде через цей поріг смерті, пізніше чи раніше. Ніхто з нас не знає. І треба бути завжди готовим, так, як була готова до цього святої пам'яті Марія. І те, що найпрекрасніше, і про що варто пам'ятати, і варто, споглядаючи в небо, завжди собі це нагадувати, що нашою батьківщиною, нашим майбутнім є Царство Боже. І від того, як ми зараз живемо, залежить, як і коли ми до цього царства війдемо. Нехай Господь прийме до свого царства святої пам'яті Марію, а нас, які беремо участь в цій Євхаристії, коли дякуємо Богові за дар життя, нехай Господь запалить до кращого християнського життя, до того, щоб так, як вона, ми не змарнували жодної миті для того, щоб бути ближче Бога, бути Його знаряддям, щоб бути добрими, бо наш Господь є добрий і милосердний. Амінь.